Темпи захворюваності коронавірусною інфекцією в Одеській області зростають невтішно високими темпами. 1545 виявлених випадків приблизно порівну в Одесі та в районах області. Це знову перше місце в країні. Ковід забрав життя 19 людей. В обласному департаменті охорони здоров'я звертають увагу на велику кількість інфікованих серед лікарів та дітей. Зокрема, вже друге за останній рік спалах зафіксовано в дитячому будинку «Перлинка». Профільні чиновники недвозначно натякають, у лікарнях першої хвилі не вистачає фахівців. У найбільшому дефіциті – медсестри. Я медиків жалію, і я до них відносяться дуже з повагою, але, вибачте, 41 за сутки. Це де, можливо, таке відбувається? В лікарнях я дійсно знаю, що ні. Тому внутрішня лікарняна хвороба – це є дуже серйозно. Я ще раз звертаюся до медиків, зверніть увагу, будь ласка, що відбувається на сьогодні. Ситуація виходить повністю з-під контролю. На сьогодні в потребі є медики, середні медичні працівники. Це наші медичні сестри. Тому що, ви розумієте, лікар провів обхід, а цілий день до хворого підходять медичні сестри. Проконтролювати, як працює кисневий концентратор, виконати всі маніпуляції. Тому медичних сестер я запрошую, залишайтесь, працюйте, допомагайте, інтерни, будь ласка, виходьте і теж займайтеся допомогою з середніми медичними працівниками. Вірусологи продовжують вивчати поведінку нових штамів ковіду. Фахівці нагадують, Одещина не є територією вільною від мутованих типів хвороби, тому ні в якому разі не треба нехтувати профілактичними заходами. Протягом року боротьби з пандемією медики намагалися зробити висновку щодо середнього віку хворих в області. Хоча провести таку аналітику непросто. Наймолодшому захворілому був лише один день, найстаршому – 98 років. Интенсивный показатель у нас составляет 4352 на 100 тысяч населения и превышает средний украинский показатель. Также вырос показатель по области смертности. На сегодняшний день он составляет 1,6 и 71 житель Одесской области, к сожалению, не смог справиться с COVID-19, поэтому у нас летальность составляет 71 на 100 тысяч населения.